5 років – це не підсумок, а лише початок. Час, коли все найкраще попереду. Так каже керівник ансамблю Наталія Гришина. 5 років вона вчить хлопців і дівчат не тільки танцювати, а й жити однією великою дружньою родиною. На думку Наталії Вікторівни, це запорука успіху. Воспитую в колективі одне єдине поняття – ми – це сім'я. Це раз. І, во-вторых, я ніколи не говорю ребенку, що я руководитель, а він ребенок. Отношусь к ним, як ко взрослым. І тоді я не чувствую себе со мною, як взрослая. В сім'ї еліту не тільки керівник і вихованці, а їх їхні батьки та люди, які допомагають колективу. Вони зібрались в залі Центру культури на святкування дня народження. Іменинників вітали друзі, колеги та представники влади. 5 років. А скільки досягнуто вже за це время? Ведь у этого коллектива есть свои успехи, свои достижения. Они участники всех городских мероприятий. Они победители международных и всеукраинских фестивалей и конкурсов. У святковому концерті взяли участь старша і молодша групи колективу. Хлопці та дівчата показали кращі номери, різні за жанром. День народження не обійшовся без подарунків. Іменинники отримали грошову премію, грамоту та море квітів. Був і святковий торт. Щоб подальша доля колективу була солодкою та щасливою. Ірина Квібдата, Дмитро Коробков, новини телекомпанії «Луч».